7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни вороги далі порушують мінські домовленості. За минулу добу 4 обстріли, 2 з них із заборонених калібрів. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Неподалік Чермалика окупанти застосували озброєння БМП. Опорні пункти в районі Кримського обстріляли з мінометів, а в районі Красногорівки вели вогонь із гранатометів. Минулося без втрат. Від обстрілів потерпають не лише військові, а й мирні жителі. Наш кореспондент Геннадій Вівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Характер ранення сквозне, огнестрільне. Пуля пройшла на виліт, вдарила в ліву ногу, в чашечку. Остався, теж гематома залишилася. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Було такий великий проміжок времени, що взагалі ранені не поступали. А от це от участилися. Перший, другий. Так що, опять, видать, обострилася ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Вискочила от в цю сторону, ударила сюди, вивернулась. Вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові. Я нічого ще не убирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на 5-й рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон-крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає, але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував заборонену мінським домовленостям зброю, міномети, СПГ, крупнокаліберні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'ю, телеканал «Інтер» із Донецької області. На технічній території військових складів Вичні виявили безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Квадрокоптер знайшли на землі поблизу сховища. Його передали до СБУ. Тривають слідчі дії. Днями схожий інцидент стався неподалік арсеналу на Кіровоградщині. Військові одразу ж посилили охорону об'єкту. У Міноборони застерігають, що без попередження збиватимуть безпілотники над стратегічними об'єктами, а їх власників будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Після вибухів на арсеналах Вичні та Калинівці військові припускають, що версії були здійснені саме за допомогою таких пристроїв. Гейзер кілька метрів заввишки здійнявся посеред Києва. У центрі столиці напередодні ввечері прорвало трубу з гарячою водою. На дорозі утворився фонтан з окропу, а прилеглі вулиці оповило клубами пари. У кількометрову яму, що утворилася на місці пориву, провалилося таксі. Водій встиг вийти з автівки і не постраждав. За словами комунальників, основна причина аварії – зношеність труб і тепломереж у центрі столиці. Вони не бачили ремонту понад півсотні років. Ми за добу повинні відремонтувати мережу, засипати, уплотнити ґрунт. Потім приїде ШЕД Печерського району. Ми вже домовились. Я вважаю, що весь у четвер ми вже заасфальтуємо. 7 українських міст частково залишаються без тепла. Мерзнуть Харків та Шепетівка. Відсьогодні на вимушених канікулах учні Херсона. У Смілі на Черкащині оголосили надзвичайний стан. Там не обігрівають ані школи, ані лікарні. Діти на канікулах, а в медзакладах уже за 2 тижні не проводять планових операцій. Від учора ж пацієнтів взагалі споряджають додому. Напередодні місцеві мешканці перекрили 3 виїзди з міста, а вже сьогодні планують пікетувати «Нафтогаз» і «Кабмін».
А от у Кривому Розі, де напередодні майже півміста було без тепла, запустили всі котельні. Натомість через зрив початку опалювального сезону поліція Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження. Запізніле теплопостачання закладів соціальної сфери правоохоронці кваліфікують як службову недбалість. Відповідальним за це може загрожувати до 5 років в'язниці. Для того, щоб встановити, хто саме винен в цій ситуації, треба провести відповідні слідчі дії. І трохи пізніше ми будемо вже мати певну інформацію. 1,5 мільйона гривень виділив Український культурний фонд на організацію фестивалю оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької у Львові. Його очолює перша леді України Марина Порошенко. Захід відбувається вже в 17-те. На нього з'їхалися відомі зірки опери з Австрії, Японії, Болгарії. Усе це, щоб зробити оперне мистецтво популярним. Розпочався фестиваль оперою «Мадам Баттерфляй» Джакомо Пучіні. Вона свого часу зробила відомою українську співачку Соломію Крушельницьку, на честь якої і організували це свято. Я впевнена, що такі проекти мають бути підтримані в Україні, вони мають розвиватися і відроджуватись, тому що це наша національна спадщина українська, і це потенціальні туристичні місця, які мають потім притягувати туристів зі всього світу і таким чином підвищувати інтерес до України і української культури. Ну і до міжнародних подій. В американському містечку Егг-Гарбор Тауншип автомобіль протаранив стіну будівлі служби соціального забезпечення. Постраждала 21 людина, одна із травмованих у критичному стані. Інцидент стався після того, як водій намагався припаркуватися, але не впорався з кермуванням. Авто в'їхало в приймальню офісу, де були люди, декого з них накрило уламками стін. Щоб уникнути холодної війни зі США, Китай мусить змінити свою політику. Про це в інтерв'ю у виданню Washington Post заявив американський віцепрезидент Майк Пенс. За його словами, Дональд Трамп готовий до угоди, якщо Пекін змінить свою діяльність, зокрема в економічній і військовій сфері. Якщо ж Китай не виконає умов США, то так тому й бути, заявив Пенс. Адже американці, на його думку, мають потужнішу позицію. У серпні між країнами почалася торговельна суперечка, вони обмінялися підвищенням митних зборів на деякі товари. Міноборони Норвегії звинуватило Росію в втручанні в роботу GPS супутникових навігаційних систем. Зокрема, у тому, що росіяни глушили сигнали супутників під час навчань НАТО. Тренування відбувалося в Норвегії з 25 по 7 листопада, і система GPS працювала зі збоями увесь цей час. Сторонній вплив відчули і в сусідній Фінляндії. Його зауважили пілоти місцевих авіаліній. Фінські посадовці теж припускали ймовірність російського втручання. Британія і ЄС попередньо узгодили текст угоди про Брекзит. Про це повідомило BBC, посилаючись на джерела в уряді. Домовленості досягнуто поки що на технічному рівні. Працювали над нею переговорники в Брюсселі кілька місяців. Сьогодні о 16:00 за Києвом Тереза Мей збере спеціальне засідання Кабінету міністрів з цього питання. Якщо уряд схвалить текст документа, його можуть затвердити на саміті в Брюсселі наприкінці місяця. Після цього підтримати угоду мають британські і європейські парламенти. Телеканал CNN подав до суду на Дональда Трампа та ще 5 чиновників його адміністрації. Вимагають повернути в Білий дім кореспондента, якого позбавили акредитації через сварку з президентом США. Минулого тижня на прес-конференції репортер Джим Акоста поставив Трампові питання про мігрантів з Гондурасу, втручання Росії в американські вибори. Президент заходився з ним сперечатися, а коли журналіст відмовився сісти на місце, в нього забрали мікрофон. І наступного дня позбавили акредитації. У CNN це вважають порушенням свободи слова. За 50 мільйонів доларів у Женеві продали рідкісний рожевий діамант. За словами представників аукціонного дому, це рекордна ціна для такого каменя. Коштовність Pink Legacy завважки 19 каратів придбала американська ювелірна компанія Гаррі Вінстона. Це був найяскравіший рожевий діамант, який коли-небудь продавав цей аукціонний дім. Цей камінь для мене як Леонардо да Вінчі серед діамантів. Я не думаю, що є щось краще. За свої 50 років у Крістіс я ніколи не бачив каменя такої якості. Я навіть гадки не мав, що таке існує. Наразі все. Наступний випуск новин вийде вже о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.